Слава Богу, дорога церква! Вітаємо всіх на кар'єрні. Божий Дух сьогодні дасть пережити нам Його благодать, Його доброту, Його любов до нас. Всі, хто приєднався онлайн, також хай Божий Дух, хай Боже Слово, воно буде для вас сьогодні, від Бога. Я хотів би для всіх нас. Читати Боже Слово і роздумувати над ним. Але чи траплялося вам в житті, що хтось вас підводив? Хтось не виправдовував ваших очікувань. Хтось чинив прикрість через те, що не відповідав за свої слова. Я думаю, що приходилось, тому що ми серед людей живемо. І сьогодні я хотів би підбадьорити нас тим, що є один, якому немає зміни і тіні переміни, є Господь Ісус Христос, який є вірний на протязі всіх віків, не просто рок рок років, на протязі всіх вік віків. Вірний є наш Господь. Павло до Тимофія, другий розділ, тринадцятий вірш. А коли ми не вірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе. Апостол Павло свідкує про Господа нашого Ісуса Христа, про те, що навіть не дивлячись на те, що як люди реагують. На Божу милість, Божу доброту. Він лишається вірним через всі віки. В Старому завіті. Це новий завіт я читав післення до, до Тимофія. Старий завіт ми читаємо 23 розділ чисел. 23 розділ 19 вірш. Бог. Не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати, чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає. Це говорив пророк Валаам до царя балака, те слово, яке було в його серці від Бога. А що Бог говорив про це слово було про Ізраїля? Бог давав в обітниці благословення землі обітованої. І Бог не чоловік, щоб йому неправду казати. І він не може. Ну, як би не хотів пророк цар Балак почути щось інше, ніж благословення, Бог сказав, і Бог вірний тому. Бог вірний до нас у Слові своєму. Ми читаємо е, Ісус Христос сам сказав ці слова, коли ходив по землі. Луки, 21 розділ, 33 вірш. Небо й земля проминуться, але не минуться мої слова мої. Як високо Бог цінить своє слово. І він вірний в тому слові. Що він пообіцяв для людини, що Він говорить для нас сьогодні? Він лишається в цьому вірним. І це велика для нас опора, для нас дуже міцний фундамент, тому що Слово Боже воно не зміне. Твориво його земля, небо і земля, воно променеться. Але тільки не слово Господа нашого Ісуса Христа. Це той фундамент, на який ми можемо опертися. Це наша надія, наша, наше уповання, утіха для нас ось така надія. Бог вірний в слові. Бог вірний в заботі, піклуванні своєму про людину. Читаємо плач Єремії, третій розділ. 22 і 23 -й вірш. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Слава Богу. Милість Господня, що ми не погинули. Бо Його вірність в тому, що Він дбає про людину. Ми читаємо вже новий завіт, що сонце сходить над злими і над добрими. Дощ падає на злих і на добрих. Для Бога немає різниці. Для Бога немає різниці. Він завжди добрий до нас, він завжди вірний в тому, що він чинить добро для людини. Бог вірний в обітницях своїх. Це можливо перегукується з тим, що Бог вірний у слові, тому що його обітниці дані для нас Словом Його. І навіть якщо ми маємо якісь відкриття особисті, вони через Боже Слово до нас, через Божий голос до нас, Авраам в 100 років біля того віку в старості своїй, ну якби для нас це старість 100 років. Але для нього Бог каже, що ти матимеш наслідя. І не просто, а як піску на березі моря, як зірок у небі, стільки буде твого потомства. І він повірив цьому слову, цьому слову і ми бачимо, що Бог дав із його стегон наслідя. Він мав сина. Бог виконав ту обітницю, яку давав Аврааму. Для ізраїльського народу була обітниця, що дам вам землю, яка тектиме молоком та медом. Незважаючи на те, що 40 років вони ходили по пустині, і за свого невірства Богу, Бог виконав це слово, Бо дав для Ізраїля землю, яка текла молоком та медом. Бог вірний в обітницях сьогодні для нас на сторінках Божого Слова багато обітниць про те, що про наше життя, про життя майбутнє з Богом. І нам варто нам добре знати про те, що Бог вірний в цих обітницях. Він не підведе. Він для нас дасть благословення через Його обітниці. Вершина вірності Божої це Його агнець. І Ісус Христос призначений перше закладин світу. Апостол Петро пише про це післання, його перший розділ. Перше післання 18 з 18-го віршу. І знайте. Що не з тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого, ягняти. Що призначений був іще перед закладеними світу, але був з'явлений нам за останнього часу. Через нього ви віруєте. В Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу йому, що була ваша віра й надія на Бога. Перше закладень світу Бог передбачив агця Ісуса Христа, який е, прийде на землю і через нього кожен із нас ві, через віру ми е, можемо отримати прощення наших гріхів та спасіння нашої душі. Це вершина. Вірності Божої до людини. Вірності в тому, що Бог хоче спасати, Бог хоче оцієї спільності, яка була втрачена з ним у раю. Бог вірний і це. Не піддається, якомусь, не треба це доводити. Боже Слово, воно за себе говорить, Бог за себе стоїть в тому, що Він вірний. Як ми сприймаємо вірою, Його спасіння, Його прощення так ми можемо вірою сприймати це. Якщо сьогодні хтось переживає якісь особливі часи в своєму житті, Можливо, як на апостола Павла прийшов вітер евроклійдон, тобто якась буря піднялася, і в житті є якась руїна. Бог вірний слову своєму, що він любить нас, він хоче допомогти. Хай ось ця вільність Божа для тих, хто. Впізнав його, хто йде слід, слідом за ним. Вона зміцнює, збільшує нашу віру. Так, мій Бог вірний, мій Бог такий є. Я довіряю йому у всяких обставинах свого життя. Я довіряю моєму Господу. Ще Божа вірність вона навчає нас бути вірними. Дивлячись на того, хто є такий, нашого Учителя Ісуса Христа, ми навчаємося бути вірними для Нього у служінні, у житті, у відносинах. Хай Бог нас благословить. Наш Господь є вірний, наш Господь вірний у слові, наш Господь вірний у піклуванні про нас, людей на землі, наш Господь вірний в своїх обітницях, наш Господь. Вірний, так що сина свого не пожалів, але віддав для нас людей грішних, щоб кожен із нас мав спасіння. Подякуємо нашому Господу, зміцнимося в вірі, що Бог наш вірний, і попросимо благословіння на це зібрання. Хай Бог благословить нас. Амінь.